Гаряча політична 32-га сесія Чернігівської міської ради. Вже традиційно її розпочинають батьки учнів загальноосвітньої школи номер 10. Цього разу до сесійної зали мами привели дітей. Ми прийшли свою школу відстоювати. До міського голови звернулася Людмила Волохіна. Її син вчився в 10-й школі, допоки навчальний заклад не закрили. Жінка обурилася, що в останньому зверненні директори чернігівських шкіл принизили й очорнили батьків, які борються за відновлення роботи 10-ї школи. Припиніть і не принижуйте себе ще більше. Бо люди, які це роблять, принижують себе, не нас. Вже півроку ви створюєте нам якісь проблеми. Ми їх вирішуємо, йдемо далі, ви вигадуєте нові. Зупиніться. Такий тон розмови міському голові явно не сподобався. В європейській країні, в 21-му сторіччі, щоб група людей ходила і наводила жах там, на там, скажімо, відповідальних керівників. Ну, це неправильна позиція. Ми не група людей. Білогора. Ця група людей голосує за вас на виборах. Шановні. Батьки запропонували альтернативний варіант вирішення проблеми. Ремонтувати школу можна поетапно, пусковими комплексами. На руках мами мають висновки проєктанта. На відновлення прибудови, в якій розташовані шкільні вбиральні, необхідно всього 300 тисяч гривень, порахували батьки. Для 3-мільярдного бюджету нашого міста 300 тисяч, і це максимально, може бути і менше. Це невеликі кошти. Начальник міського управління освіти Василь Білогура зауважив, що й навіть таких грошей освіта міста не має. Ви там приводили приклад, що для 3-мільярдного бюджету це не гроші. Так я вам скажу, що із 3 мільярдів 1 мільярд – це якраз бюджет освіти. На маніпуляції бюджетними цифрами Василя Білогуру одразу спіймав депутат міської ради Віктор Бистров. Батьки обурені чим? Що починається просто як жонглювання фактами, там 10 мільйонів, 20 мільйонів, 30 мільйонів, 1 мільярд в освіті. Ми повинні розуміти, що освіта станом на сьогодні, вона частково делеговані повноваження. А саме дошкільна освіта – це повноваження станом на сьогодні наші. Загально-середня освіта – це частково повноваження делеговані від держави. І на загально-середню освіту вже не йде мільярд, йде 400 мільйонів. З них 260 мільйонів іде субвенції від держави. Тобто ми розуміємо, що ми з міського бюджету виділяємо менше. До дискусії втрутився міський голова. Він припустив, що 10-ту школу реконструювати недоцільно. Нагадаємо, у 10-й ЗОШ необхідно виправити лише деформаційний шов у прибудові. Тоді ж одразу можна відновлювати навчання. Стан цієї школи, враховуючи рік її будівництва, 1928-й, він є загрозливий для того, щоб робити там дороговартісні роботи. На мою думку, все-таки це неправильне рішення. І казати про те, що одні школи ми маємо закрити, інші збільшувати фінансування, це якось несправедливо. І батьки, і влада домовилися, що питання 10-ї школи винесуть на громадське обговорення. Утім, якщо цього захочуть депутати. Батьки сподіваються, що громадські слухання будуть чесними і їх не підлаштують під інтереси тих, хто хоче закрити навчальний заклад. Ще одним резонансним питанням сесії могла б стати скандальна забудова біля річки Стрижень по проспекту Перемоги. Владислава Трошенко припустив, що це питання лобіюють деякі депутати. Однак за нього так і не проголосували та зняли з розгляду.